Добрий день, шанувальники та шанувальниці філософської думки. Сьогодні пропоную вашій увазі філософські погляди, уявлення та вчення Миколи Івановича Костомарова, українського мислителя, який жив у 1817-1885 роках. Микола Іванович Костомаров, історик, написав близько 200 наукових праць, серед них «Ливонська війна», «Смутні часи Московської держави», «Останні роки Речі Посполитої», «Руїна», «Богдан Хмельницький», «Мазепа», три тома «Руської історії» в життєописах її найголовніших діячів та інші. Онтологічні погляди Миколи Івановича Костомарова. Онтологічні погляди Миколи Івановича Костомарова сповнені біблійним змістом. Він вважав, що всі народи створені Богом, але не всі витримали перевірку часом та заповітами Господніми. Французи більше шанували честь національну, ніж Христа. Англійці більше кланялись золоту та скарбам. Чистим перед Богом застався за Костомаровим тільки український народ, оскільки інші славянські народи відбилися від християнської віри. Польща стала країною найтяжчої неволі, а Москва утвердила самодержавство і знищила вільне новгородське народовладдя. Хоча Україна політично знаходиться в руїнах, але репрезентовані нею політичні принципи переможуть. Гносеологічні уявлення Костомарова. Гносеологічні уявлення Миколи Івановича Костомарова проявляються в його прагненні як історика реалістично змальовувати історичні події та явища. Він не зупинився на її поверхневому огляді, а йшов далі у глибини життєдіяльності народу, побуту, звичаїв, почуттів, прагнень. Тобто Костомаров намагався застосувати діалектичний метод у з'ясуванні взаємозв'язку між явищем та сутністю, формою та змістом тощо. Він остерігався абсолютизації будь-якого явища, наприклад, держави у суспільному житті. Методологічні принципи Костомарова. Методологічні принципи Миколи Івановича Костомарова ґрунтувалися на тому, що до будь-якого явища він підходив історично, тобто простежував його розвиток у минулому, теперішньому і майбутньому часі, з урахуванням тих життєвих обставин, в яких розгорталися події. Разом з цим Костомаров надавав переваги духовному перед матеріальним, релігії перед наукою. Він вважав, що знання треба подавати у православно-християнському дусі. Проблему людини Костомаров розглядав з боку пізнання
її живої душі, надій, сподівань та прагнень. На перше місце він ставив діяльнісні сили людини. Проблема суспільства та суспільного розвитку. Проблеми суспільства та суспільного розвитку Костомаров розглядав, керуючись потребами, інтересами, ідеалами та цінностями українського народу. Перш за все його цікавило розв'язання національного питання. Мислитель виходив з того, що рано чи пізно Російська імперія має перетворитися у федеративну державу. Царизм, авторитаризм і класовий підхід мусять бути знищені. Федеративний лад славянських народів уявлявся Костомарову на зразок федерацій древніх республік Елади або Сполучених Штатів Північної Америки. Ідеї федеративного державного устрою Костомаров розробляв, враховуючи не тільки практичний досвід американців, але й теоретичні надбання Канта, Фіхте, Шелінга. На думку Костомарова, Київська Русь також мала федеративний устрій. Разом з тим вчений звертав увагу на те, що в Україні ще не було повного прояву федералізму. Однією із федеративних засад Костомаров вважав дотримування взаємоповаги до народностей, ставлення до них як до самобутніх, самоправних. Саме такі відносини між етнічними спільностями, які складають народ, мають розвинутися в недалекому майбутньому. Аксіологічні позиції Костомарова. Аксіологічні позиції Миколи Івановича Костомарова полягали у тому, що над усе він цінував свободу як окремої людини, так і всього народу. Як історик він поставив собі за мету висувати на перший план народне життя в усіх його детальних проявах. Праксіологічні принципи Костомарова. Праксіологічні принципи Миколи Івановича Костомарова виявилися в його любові до українського народу не по-донкіхотськи, а серцем і справою, не в абстракції, а в дійсності. Ці принципи Костомарова зустрічалися не оплесками. Перша його магістерська дисертація «Значення унії в Західній Європі» не була допущена до захисту, і її спалили за наказом Уварова. За організацію Кирила Мефодіївського братства Костомаров був заарештований і після річного ув'язнення в Петропавлівській фортеці відправлений до Саратова в адміністративне заслання. У 1864 році Костомарову було відмовлено у присудженні ступеня доктора історії як сепаратистові і антинаціоналістичній особі. Зробимо короткі висновки щодо філософських поглядів Миколи Івановича Костомарова. У галузі онтології Костомаров знаходився на позиціях теоцентризму. Гносеологічні позиції Костомарова близькі до діалектики
історичного реалізму. Костомаров надавав переваги духовному факторові перед матеріальним. До людини Костомаров ставився як до діяльності, до діяльнісної істоти. Серед проблем суспільного розвитку Костомаров надавав виключного значення національному питанню, виступав за федеративний устрій славянських народів. Над усе Костомаров цінував свободу як окремої людини, так і українського народу. Костомаров був організатором Кирило-Мефодіївського братства. На цьому все. До побачення, до наступної зустрічі.